Формадол. Забудь про головний біль. Як же утеплити котів, собак, папуг, рептилій, гризунів, всіх, хто живуть в наших домівках? Про це поговоримо з лікарем-ветеринаром. Це Вікторія Шерстюк. Пані Вікторія, запрошую вас до нашої студії. Доброго ранку. Доброго Вітаю ранку. Вас. Доброго ранку. Будь ласка, це ваше місце. Поговоримо про те, по-перше, у вас вдома є коти-собаки, звісно. Так? Звісно. Як ви кажете, це і є ваша сім'я, а ваші тварини – це ваша третя дитина. Третя дитина. І з цими дітьми треба навчитися обходитись. Ну, тут у нас є деякі речі предметні, про які ми сьогодні поговоримо, і ви про них розкажете. Но мені здається, що питання з собаками, котами, воно нібито найпростіше. Ми звикли, є зоомагазини, де крім корму продають для їх одяг. Ми часто бачимо, як собаки утеплені. І нам завжди здається, що це для більшості випадків для краси. Так? Так, коли собачка з машини її виносять, а вона там в якійсь шубці. Зараз ситуація змінилася. Зараз їх реально треба утеплювати. І якщо собаки на вулиці, напевно, адаптовані більше до кліматичних умов, вони все одно ховаються до теплих каналізацій, до різних підвалів. Як бути з тваринами вдома? Однозначно утеплювати. І це є вже необхідність, а не просто забаганка і краса. Однозначно купувати одяг, підготувати спеціальні місця, їх обігріти. Заздалегідь продумати, можливо, про гаджети, лайфхаки, які мають так само зарядки, павербанки, можливість дозарядитися в павербанках, щоб покращити ці умови. Які собаки особливо потребують? Маленькі, яких ми носимо на руках, які іноді є, знаєте, які самі тремтять вдома. Ще вдома тепло, а вони взагалі тремтять. От саме для них це все пошито і зроблено. Так, я б звернула вашу увагу на два блоки. Це перше, собаки дрібних, той порід, наприклад, яскраві представники, той тер'єр чи хуа, йоркширський тер'єр. І собаки екзотичних порід, наприклад, мексиканська гола собака або китайська хохлата. То, в принципі, бажано не роздягати. Так, взагалі літом, бо там є свої особливості, які природньо теж мають бути більш захищені. У маленьких собачок особливості в обмінних процесах, вони швидко охолоджуються, швидко метаболізують, і таких собак must-have вдягати. Ну, напевно, вони і так господарі їх вдягають, і не треба було чекати такої зими, як в цьому році. Вони мають одяг. Як бути з тими, кого, в принципі, не вдягали, хто готовий був до різних кліматичних умов, але зараз потребує цього? Однозначно приготуватися до більш жорстких холодів всіляким чином, або придбати це, або щось придумати, якщо немає такої можливості вже людський одяг пристосувати. Наприклад, що це має бути? Ну, от в даному випадку це виробництво. Так, це однозначно, фабрика. Це більш, будемо кажучи, професійно і більш тепло буде, тому що одяг буде розрахований на певну собаку, індивідуально пошити, буде спеціалізований і т.д. і т.п. Якщо все ж таки людина не може це собі дозволити, дитячий різноманітний дитячий одяг. Треба шити своє. Або приміряти, застосувати якось, щось доробити, свої навики шиття застосувати. А собаки реагують на те, що, наприклад, це синтетика, а це натуральна? Умовно так реагують, і хочу зауважити, що тварину варто заздалегідь привчати, тому що якщо ви тварину не привчені, вдінете нормально так то ви в куртку, не що вона, збрика, вона стане зазвичай така, все стане на чотири кінцівки і скаже, ей, господи, що ти зробив, не дивлячись, що йому тепліше буде, але йому буде дискомфортно, заздалегідь варто привчати. Можливо, почати з невеличкого светра. Хопа, він ще й такий в нас сучасний, новорічний, дуже буде позитивним. Так, це буде більш корисно, тобто власник має продумати вже про мінус значний вже зараз і почати вдягати в ковтинки вже зараз. І можна використовувати прекрасні представники якраз цього року, взагалі круто. Костюмчик тигрика дуже так, актуально. Так. Це ми говоримо про те, що ми можемо вдягнути на тварину. Це, в кожної тварини, як правило, в домі є місце, де тварина спить. Це місце треба зараз утеплювати, місце спання? Так, треба переглянути, щоб це місце було подалі від вікна, протягів поменше було, і, звісно, додати пару ковдр. Звичайні флісові ковдри теж допоможуть, але зараз дуже багато прикольних штук, коли можна просто так, вони як в рукавичку занурюються туди, і там тепленько гріються. Їм сподобається. Так. Неля, Єгор, ви там нарили щось з наших... Так, глядачі наші надсилають, як вони утеплюють своїх домашніх улюбленців. Це нам написала пані Вікторія. Ось так ми утеплюємо свого французика. Купили дитячий светр, прекрасно. Бо так дешевше. Всім тепла, особливо дешевного. Французика. Ну, слухайте, також класний варіант. Так, так.
Вікторія, підходить такий варіант? Непоганий, але я б ще зауважила, що задня частина теж потрібно, щоб вона була зігріта, тому що нирки знаходяться і, можливо, більш подовжений светрик. Десь такий варіант, ось, наприклад, дивіться, бачите, животик в нас оголений, але светрик і спинка до кінця закрита. Можливо, більшенький светрик застосувати, але знизу якось обіграти його. Ну, або дитячі штани тоді вже треба до комплекту купити, розумієш? Віка, можна ще побачити такі з світловідбиваючим ефектом? Поки ви нас згадали, Юр, Вік, я зайшов у мене навпроти дому, відкрили новий зоомагазин, страшенно дорогий. Я як побачив оці, скільки коштують ці маленькі шматочки ганчірі, я перепрошую, там ну просто очі розбігаються. Що робити? Це ціна, це показник якості чи не завжди? Ні, це як діти. Можна купувати дешевший одяг, можна дорожче, але якщо ти закоханий в цю або маленьку дитину, або тварину... Юр, експерт, знаєш, всі запитання. Ти можеш купити великий. Якщо це продається, значить точно його купують. Я хочу звернути вашу увагу, щоб все ж таки ви не сумнівалися, що це коштує грошей, тому що виточка індивідуальні розміри собаки різних, навіть одної породи, мають різні розміри. І дуже часто підібрати класний одяг, який сяде на вашу тварину, важко. Інколи навіть індивідуальне замовлення оформлюється. Але це не може бути дешево. Краще одну якісну річ мати, розумієте, чим отой светрик, де буде там як шарфік використовуватись, і тварина буде мерзнути. Ну, зараз це, як правило, я бачу зараз, що це одяг собак, так? Таких великих котів не буває. Що з котами? Коти мерзлюки. Ну, до речі, навіть цю ковтинку можна використати як на котика, такого симпатичного, гарненького котика. З котиками трішки простіше, все ж таки є хутро, і вони трішки більш адаптовані. Є природнім захисний механізм, коли вони так починають мохнатими, такі на зимку ставати. Але ж вразливі залишаються сфінкси. Їх, як і до війни, вдягали зараз однозначно і додаткові. Я вам скажу, що приходять абсолютно гламурні коти, коли в них шапка є, є прям носки, є одяг в'язаний. Люди наші завжди дуже креативні, молодці, їх дуже гарно вдягали і до війни. А ви, як ветеринар, багато цих екзотичних котів в наших домівках? Однозначно. І раніше, і зараз це велика кількість наших пацієнтів. Після невеличкої паузи ми поговоримо про те, як утепляти гризунів, рептилій і птахів, тому що вони так само населяють наші домівки, і зараз, коли нам не вистачає світла і тепла, вони так само вимагають уваги. За хвилину. Лікар-ветеринар Вікторія Шерстюк сьогодні у нас в гостях. Ми говоримо про те, як утепляти тварин, які населяють наші помешкання. Говорили про котів, собак. Настала черга ще менших наших братів. Це рептилії, птахи, гризуни, яких багато і які так само зараз потребують уваги. Так. Тут основний аспект все ж таки в організації загального простору. Тому що якщо ми собаку можемо вдягнути, то менших тварин, представників, так, екзотичних тварин, ти не вдягнеш, ковтинку не надягнеш. Тому треба однозначно організовувати їхній простір існування. Знову ж таки, перші правила – відсутність протягів, подалі від вікна. От папуги, наприклад. Давай почнемо з папуг. От, відсутність протягу, подалі від вікна, десь на висоті, щоб не на підлозі, або там низька тумба не підійде. І обов'язково продумати лампу на павербанках, тому що в них має бути температура існування вище 23-25 градусів. Тому спеціальна лампа для обігріва просто необхідна. Ми зараз з вами, Вікторія, матимемо можливість поспілкуватися з Анною Скорик, яка має чимало тераріумних тваринок. Тераріумістка, так правильно сказати, вона з нами на зв'язку. Анна, вітаємо вас! Доброго ранку! Доброго ранку! Ми переживали, щоб не зникло світло, бо наші редактори кажуть, зараз зникне світло, і ми не зможемо з Анною поговорити. Розкажіть, які у вас домашні улюбленці і як ви за ними доглядаєте? Ну, тварин у мене досить багато, починаючи від звичайних собак, їжаки африканські декоративні, також кролик, криска, змії, павуки, еубліфари і ще багато інших видів геконів. Боже, як у вас цей весь тераріум утворився? З чого це почалося? Дійшло до такої кількості? Якщо чесно, почалося все з того, що у мені колись подарили одного маленького павучка, бо я павуків боялась. Це вас так прививали? Відганяли від вас страх. Так. Ну, а потім вже пішли ще інші види павуків, потім пішли змії, а далі вже і гекони, тому що вони дуже-дуже милі. У вас процес зігріву або обігріву ваших тварин
Це процес, який вже був налагоджений і минулими зимами, бо вони, в принципі, всі теплолюбиві. І до цієї зими ви готові. Чи зараз довелося ще більше їх утепляти? Ну, якщо чесно, минулі зими це було дуже просто, тому що є електроенергія, ми собі включили от коврик для обігріву. Їх у мене декілька видів, починаючи від самих малесеньких до самих великих. От, але у зв'язку з тим, що почалось відключення світу, була змушена їх якось модифікувати під теперішні умови. Ну, як ви їх модифікували? Якщо немає світла, вимикається світло. Вимикається світло, мене рятує або ІПС, який заряджається, або машинний акумулятор. Не повірите, беру звичайний машинний акумулятор, підключаю до нього перетворювач електроенергії і вмикаю в нього вже подовжувач. Ну і отакі маленькі килимочки, я переробила для них шнури, і вони тепер у мене також заряджаються від павербенка. Це для чого заряджаються, килимочки? Вмикаються. Це килимочки спеціальні, аби підтримувати певну температуру у тераріумі. Не відчувають зараз дискомфорту ваші підопічні ніяк, так? Ні. Сподіваюсь, ні. Ну, і дивлячись по тому, як вони себе поводять, і по їх стану, я розумію, що їм комфортно, у них все добре. Ну, і звісно, аби було краще, то всі свої тераріуми я віднесла в єдину кімнату, де більш-менш тримається температура, де вона не падає, і поближче, якщо чесно, до батареї, тому що, яка б не була, але вона все-таки тепленька, також дає свій плюс. Черепахи у вас є? Ні, зараз немає. Аня, дякуємо вам, дякуємо за те, що поділилися інформацією. Я думаю, ті люди, які зараз мають подібних тварин, уважно дивилися, тому що треба якось рятувати, хоча мені здається, люди між собою і так спілкуються. Да, є чати, так. Обмінюються інформацією, але прокоментуйте, будь ласка, Вікторія, все правильно зроблено? Я погоджуюсь з Анною, тому що вона показала прикольні коврики, дійсно, які є, от можна під кожний тераріум занурити. Ми в своїх, наприклад, в стаціонарі використовуємо просто звичайні грілки, так само, які можна, у нас так само генератор працює на роботі. І працює акумулятор, який ми теж переобладнали. Але до того, що в неї дуже прикольні коврики, можна і грілками замінити. Але все правильно, абсолютно, все погоджуюсь з вами. Як бути з черепахами? У нас... Будь ласка, я загуглив просто, і от планшет виведіть просто, щоб люди... Я не знаю, мало хто знає, що таке обліфар, напевно. Що це за рептилія? Це от така рептилія така от... Боже, йому реально холодно. Слухайте, ну з ними розібралися, а стосовно... Я хотів стосовно черепах запитатися. Давай. От в мене однокурсниця, в неї черепаха, окей. Барбара її звали. Вона виходила на кухню, казала, Барбара, йди їсти, і кидала кусок листя від капусти. І десь хвилин через 15 з-під батареї вилазила ця Барбара. Вона весь час сиділа під батареєю, всю зиму. Вона не впадала ні в який анабіоз, ні в який сон, вона нормально себе, але вона весь час сиділа під батареєю на такій спеціальній тряпочці. Як зараз бути? Батареї холодні. Так, якщо ви не створите, умовно, такі самі, як Анна нам показувала, умови тераріуму для черепах, по суті, вони можуть впасти в анабіоз до весни. Що вже при стійкій температурі вони будуть потихеньку просипатися. Тому однозначно, ми не забуваємо, що черепахи в більшості випадків живуть в тераріумах так само, а не під батареєю. Тому всі ті самі лайфхаки, спеціальні обігрівачі, прилади, акумулятори підлаштовуємо, тому що тераріум, наче черепаха, знає, де вона. В нашому випадку то була фрі черепаха, вона не сиділа в тераріумі. Єгор, у вас є питання від глядачів до Вікторії? Відповідне питання? Не наші глядачі запитують, а що робити з декоративними кроликами? Будь ласка. Як їх утеплити? Так, ну, також в оселях багатьох. Тут трішки легше. Якщо ви просто кролика, умовно, створите адекватні умови середовища, щоб не було холоду, протягів кролики абсолютно більш-менш адекватно будуть переносити зниження температури. Ми не говоримо, що там мінус, але враховуючи їхні фізіологічні потреби, вони більш-менш адекватно будуть переносити цю зиму. І треба звернути обов'язково увагу на їхню активність, збільшити колораж, слідкувати за раціоном, правильність раціону. Ну, є ще народний метод. До кролика додати крольчиху, і вони зігріються. У тебе це по Фрейду сьогодні весь ранок. Слухай, це... Катя, де? Я перепрошую. А от як зрозуміти, що тварина... Останнє питання, бо час, якщо раптом тварина занедужує,
Як це зрозуміти? Будьте уважними до тварини. Якщо тварина зменшує апетит, стає пасивна, має, можливо, червоні очі, чхає часто, кашляє, насморк або риніт, це всі ознаки респіраторних захворювань. І, до речі, тварини після охолодження можуть ним хворіти. Майте на увазі, тварини у вашому домі, ви за них відповідальні. Тому перш за все, перш ніж самому утеплитися, треба подбати про тваринок, які віддали своє життя вам і на вас сподіваються. Вікторія, дякуємо вам, дякуємо за розмову. Сподіваємось, що ми успішно переживемо цю зиму, так само, як і всі тварини, які проживають в наших домівках. Дякуємо вам. Це другий сніданок, ще трошки є в нас часу. Ми продовжуємо. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.